Криворізькі бджолярі вчергове збирають передачу для бійців АТО. Благодійники роблять подібні акції на кожному ярмарку та медовому фестивалі вже 6 років. Цього разу до медових смаколиків додалися консервація, теплі речі і чай. Сьогодні ми прийняли рішення зробити благотворительну акцію в пользу 227-го окремого автомобільного батальйону. Цей батальйон дислоцирується на Горці у нас, в танковій бригаді. Ці хлопці постійно знаходяться в зоні АТО. Ну, в їх задачу входить снабження всім необхідним на передову. Збираємо все – від сладостей, конфети, печення, плоди домашньої консервації. Протягом вихідних криворіжці зможуть долучитися до благодійної акції. Це допомога дійсно важлива, як у плані допомоги мед в зимовий час, так і в плані того, що особовий склад розуміє про те, що люди намагаються чимось допомогти, надають будь-яку допомогу. Коли все це потрапить до бійців? Я вважаю, що в найкоротший термін, буквально до кінця наступної неділі. Допомога вже найближчим часом дістанеться наших військових у зоні бойових дій. А поки що благодійні скриньки наповнюються завдяки небайдужим криворіжцям. Яна Богославська, Владислав Талалай. Цей день.